фіолетові стіни історичної будівлі. На вулиці Барикадній, 22, підприємці вирішили змінити колір першого поверху будівлі на яскраво-фіолетовий. За паспортом будівлі фасад може бути лише цегляним, тож взялися фарбувати цеглу. Але будь-які зміни в оздобленні необхідно погоджувати з головним архітектурним управлінням. Такий закон. Автори фіолетового фасаду отримали припис про порушення. Натомість фасад із фіолетового вирішили перефарбувати у білий. Це сталося просто на очах у нашої знімальної групи та в представника команди «Дніпродизайн» Максима Гольдіна. Фахівець пояснює, зафарбований іншим кольором фасад не виправляє помилки. Це старовинна катеринославська цегла, котра не має бути зафарбованою. Далі потрібно буде якийсь механічним способом зчищати цю фарбу, тобто нарушається сам захисний слой тої цегли. Що їм потрібно зробити? Їм потрібно звернутися до архітектурного бюро, звернутися до глава ПУ, отримати паспорт оздоблення фасаду і згідно цього паспорту оздоблення фасаду повернути цьому будинку його вид, котрий був передбачений його архітектором, з фасадом самовільно неможливо робити нічого. Нічогісінько неможливо робити з фасадом.